Людмила Науменко задіяна на виборах з 1991 року. Цього разу її обрали головою дільниці у мікрорайоні Ракове. Сьогодні вона отримала уточнені списки в окружній комісії. Перед кожним виборцем стоїть дуже відповідальна робота і відповідальний крок в житті – обрати те, що для України і для нас, громадян України, буде найкраще. В окружній виборчій комісії округу номер 187 працює 18 людей. Більше ніж половина із них мають досвід роботи на виборах. Бюлетені тут уже отримали, перерахували та опломбували кімнату, де вони зберігаються. Отримали бюлетні, отримали, перерахували, запакували, опломбували, тобто все, як має бути. Отримали також плакати політичних партій. На жаль, не вчасно, але вже отримали і фактично майже на всі дільниці вже й роздали. Комісія провела уже 11 засідань, поки ж траплялися лише дрібні непорозуміння між членами. Ми маємо бути поза політикою, поки ми працюємо в комісіях з виборів. Неважливо, чи це дільнича виборча комісія, чи це окружна виборча комісія. Тобто ми працюємо на один результат, на те, щоб провести гарні вибори. Як каже голова, працюють згідно графіка, найбільше надходить звернень з приводу юридичних питань. Бюлетені розпочнуть видавати на дільниці уже у п'ятницю зранку. Для цього склали спеціальний графік, аби уникнути черг. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.